На превеликий жаль, центри комплектування в Україні перетворились на тих самих орків. Причому набагато гірших, тому що вони підривають авторитет усієї держави України на міжнародному та всесвітньому рівні. Сьогодні ви побачите, як центри комплектування почали без ухвали суду вриватися в будинки простих громадян, витягувати їх звідти, погрожувати, що поламають ноги. Друзі, відео буде треш. І його надіслав один з наших глядачів. Тому, друзі, давайте не будемо байдужими, допоможемо цій людині добитися розголосу, аби негайно усі ці чорти з ТЦК були покарані. Тому, друзі, обов'язково лайк, підписка на канал, хто ще цього не зробив. Обов'язково поширюйте відео в своїх соціальних мережах та серед друзів по месенджерах. Адже так ми, хто нас постійно дивиться, той знає, про що мова, домагаємося з вами справедливості. І не забувайте, щоб таких відео було набагато більше, а ми могли працювати та не збанкрутувати в цей важкий для нас час. Підтримуйте нас своїми благодійними внесками, яких вам не шкода для розвитку як нашого інформаційного агентства, так і для того, щоб в Україні все-таки існувала незалежна та правдива журналістика. Тому що на марафоні, на превеликий жаль, цього всього безчинства ТЦК не показують. Також не забувайте, що з кожного вашого благодійного внеску ми частину відправляємо на Збройні Сили України. Отож, бо, друзі, приєднуйтесь. Посилання на реквізити є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Також нагадуємо, що троє наших журналістів наразі в гарячих точках захищають Україну. Їм також потрібна ваша допомога, друзі. Отже, після закінчення цього відео зробіть свій, хоча й невеличкий, але внесок в нашу перемогу. Бо як зараз ви бачите на своїх екранах, дивляться нас мільйони людей, тому кожна гривня має значення. Не будьте байдужими, а хто не може підтримати фінансово, лайкайте, поширюйте відео. Таким чином ви робите ще набагато більше, ніж фінансова підтримка. Бо ви даєте можливість іншим знати правду. А тепер, друзі, увага на екран, дивимося відео, як ТЦК знущається з наших громадян. А в кінці обов'язково напишіть, скільки злочинів нарахували ви саме цими ТЦКшниками. Буде усім цікаво прочитати, адже разом ми з вами будемо розвиватися в галузі юриспруденції. Телекама військових не можна знімати. Ну, а що ви мені робите? Яке ви маєте право заходити в хату? Яке мали право заходити в хату? Яке маєте право заходити в хату? Визивай міліцію. Визивайте міліцію. Називай міліцію, хай. Я міліція, і що? Де посвідчення ваше покажіть? Я майор міліції. Покажіть посвідчення. А ви кому маєте право до мене заходити? А що ви маєте право? Зайди сюди, хай. Зайди сюди. Яке ви маєте право? Вийшли з подвір'я, бігом. Вийшли з подвір'я, я сказав. Вийшли з подвір'я. Вийшли з подвір'я, я сказав. Вийшли з подвір'я. Вийшли з подвір'я, я сказав. Вийшли з подвір'я. Вийшли з подвір'я, бігом. Вийшли з подвір'я, яке вам маєте право? Яке ви маєте право заходити в хату? Я сказав, яке ви маєте право? Яке ви маєте право заходити в мене в хати? Давай поліцію, воєнний стан, всі. Чуєш? Яке ви маєте право на мене заходити в хату? Я сказав, вийшли з подвір'я. Послухай, тобі об'ясню. Вийшли з подвір'я. Я сказав, вийшли з подвір'я. Ти можеш помовчати? Вийшли з подвір'я. Під час військового стану обмежуються права. Депутатів в армії беріть, а не нас дергаєте. Я сказав, що? Вийшли з хати. Тебе в армії... Алло. Ви вийшли з хати, чому зариваєте в хату? Я нікуди не буду виходити. Чому ви стали? Чому ви закидаєте мене забирав заходити в хату? Має право знімати. По закону маю я право знімати. Я не військовий техніку знімаю. Маю право. По закону я маю право знімати відео. Це хто ви? Ви жінці мали ногу зламати, так? Ви жінці мали ногу зламати? Я тобі зараз зламаю. А ну попробуйте, зламайте. Що ви мені? Давай. А що ви мені вражаєте? Зламаєте мені ногу? Що ви такі, що ви мені? Ти сам зламаєш ногу. Серйозно? Спорим? А що ви до мене цікаєте? Зламаєш ногу і голову. Добре. Сам. На мотоциклі. Конечно, я на мотоциклі не їжджу. Ти будеш тікати. Я не тікаю ні від кого. Не тікаєш? Не тікаю. Ти боїшся, я не потім. А що ви до мене? Пішли зариватися в хату. Я не зариваюся, я нормально зайшов, що я двері ламав. Назва не посікіль має. Я нормально. Я сказав, вийшли з хати. Я нормально зайшов. Вийшли з хати.